Лаври еліти центру не дають спокою шахраям. Київська міліція затримала кількох осіб, яких підозрюють в організації грандіозної житлової афери. І ще з 6-го року вони видурили коштів на 12 мільйонів гривень, потерпілих більше сотні. Але гроші з них брали не на спорудження житла, а начебто на хабарі посадовцям, які мають розподілити вже готові квартири. При цьому клієнті возили дивитися на чуже будівництво. В міліції вважають, що за шахраями стоїть хтось впливовий, бо вони дозволяли собі друкувати угоди продажу з реквізитами Кабміну та фонду сприяння молодіжному будівництву. Головний інтерес цієї групи був в тому, що вони використовували для цього вивіски офіційних державних органів. Желаючи отримати квартиру, віддавав частину грошей наличними, в конверті так називаємо. І ця сума, за словом мошенників, йшла, повинна була по ідеї йти, для вирішення питань з представителями органів влади. Місце роботи. Чи де це засновник товариства «Абрісо Інвест»? Де вона знаходиться? Спокійно. Адрес. Це Ідеса Присланська, 11, офіс 127.